вона не була переконана, що не завагітніла. Тому тепер усе підпсувалось. І хоч усе тривало, і Богдан діставав чимале задоволення від своєї коханки, сутність цих задоволень чим далі більше ставала суто фізичною. Він дорожив цим, радів із цього. Але щось було у цій всій історії не те. Він не хотів думати про це, але в глибині свідомості розумів. Утім, стрижень бажав задоволення. Але доки Антося мешкала ще у їхньому домі, усе видавалось Богданові доволі приємним і добрим. Та ось вона поїхала. В міжчасті сталася революція в Росії. У Києві з'явилася Центральна Рада, проголосили УНР, на щодень виступили українські проблеми. Стало скрутно матеріально, і батьки не могли більше отримувати Антосю. Батькова лікарська платня різко зменшилась. Ледве стачало родині на життя. Антося поїхала. Богдан і шкодував за нею, і ні. Шкодував, бо втратив жінку, з якою... Ні. Бо тепер знову бачив її уповні. Оглядну вату, не надто привабливу, зовні селянку, які вже під 30, їй треба заміж, дітей, родину, а це таки не для неї. Вони розмовляли з Антосою не раз відтоді, коли все почалося. Вона бідкалась про свою долю, і Богдан розумів її, і водночас був геть далекий від того, що її тривожило. Усе скінчилось. Богдан відчував, що і стрижень його ніби виріс за цей час, і він сам відчутно змужнів, вдивляючись тепер у себе голого в дзеркалі, головно ж оглядаючи свої чоловічі знаряддя. Він же був доволі певний із себе і знав, невзабарі хто з'явиться ще. Інша жінка, інше відчуття. Усе буде. А тут прийшла з Росії в Україну війна. І в міжчасті Богдан палко закохався у сонячну Лореляй і снив нею у марвах снів, важко долаючи порожнечу, яка все ж виникла у ньому, відколи з їхнього дому від'їхала Антося. Після близькості з нею, після всього, що було, порожнеча виявилась нестерпною, бо ж було усього. І раптом, одразу, нічого. Порожнеча відсутності тіла, з яким, до якого, якому. Де воно? Хто тепер появиться і коли? Богданові минав 16-й рік. Разом з іншими гімназистами української гімназії він записався добровольцем до українського війська, аби захищати Київ від наступу російської армії. Їх вишукували в ряд кількох десятків юнаків, радше підлітків, заарештованих росіянами за переліком добровольців, що записались до українського війська. Уряд утік, і в поспіхові лишило багато чого, серед іншого і ці списки. За Богданом прийшли двоє озброєних матросів. «Этот щенок? Йому ще соплі надо витирать. А он туда же, воювать против Росії. Ну, сейчас ми тебе покажем, сучонок, твою мать». Ламентування мами і мовляння батька нічого не дали. Лиш змусили одного з матросів класнути гвинтівкою. «Ано, тихо, контра. А не то я вас всіх здесь на місці положу». І ось вони стояли накручені неподалік Аскольдової могили і чекали, що далі. Переважно це були гімназисти, серед них лише кілька старших, студенти університету. Усі були перелякані, не знали, що далі, не хотілося вірити у найгірше. Грубань із Маузером у Шкірянці, певне, був їхній командир. Підпитий, уже добряче, червонолицей, кругловидий із рудуватими вусами, він шаленів од відповідей на запитання, чому пішли записуватись до українського війська. «Громадянин України, патріот! Нет такої страны! Ніколи не була і не буде, ніколи!»
у когось влучив. Той заойкав. «Я сказав, всім снять штани! Спустіть ніже колен, ясно?» Врешті всі стояли зі спущеними штаньми. «Ну шта, контрики, націоналісти! Против мирового інтернаціонала поперли! Сейчас мы всех вас обратим в нашу веру. Будьте знать, что такое мировой интернационал». Матросів було із два десятки. Кілька трималися при кулеметах, позаду інших арешта, заголотавши, перешепнулись і вийшли перед вишукуваними українськими хлопцями з вагнетами, які познімали ж рушниць. «Всім взять свой конец в руки, ясно? Кто піснет, застрілю на місці. А кто видержит, может, будет жить». Богдан тримав за кінець свого змалілого враз стрижня і тремтів від холоду, страху і приниження. «Навіщо ви принижуєте нашу чоловічу гідність?» – не витримав один хлопчина. Повнуватий, розчервонілий, він звертався до того у шкрянці. «Адже ви теж чоловіки. Що ви робите? Ви можете вбити нас, але навіщо отак? Чи ж вам самим не бридко?» «Ах ти, скот! Ти що, о мужчинах говориш? Ти думаєш, ти мужчина? Ніхто із вас, хохловських контриків, мужиком не був і не буде ніколи. І на цьому світі не буде. Ясно? Це я вам говорю». Він смачно сплюнув і озирнув шерех юнаків, що стояли перед ним у студений січневий ранок зі спущеними штанами, тримаючи кожен себе за свій кінець. «Скати, вашу мать!» Його, очевидь, поймало щось, бо руки йому тремтіли, і очі, звузившись, ніби скакали по оголених частинах тіл юнаків. «І ви, всі ваші хохловські отродя, контра запомніт. Що дрочить на Росію, не вам. Всі будуть помніть всегда. А ну давай, братва, почікаємо їх». Він схопив і собі багнета і підскочив до гурту. Мить вагався, а тоді його очі зустрілись із перестрашеними Богдановими. Він ступив до Богдана, криво усміхнувся і, затримавши погляд на Богдановому кінці, якого тримав Богдан тремтячою рукою, враз полоснув багнетом геть під самим волоссям в паху хлопця. Неймовірний біль пойняв Богданове тіло. Кров заструменіла із рани. Він мало не втратив свідомості, тримаючи досі скотюрбленими пальцями відсторонену, відчуджену від нього власну чоловічість, свій, уже сторонній, зараз кінець, найважливіший шмат свого тіла, своє недорожче, найінтимніше «я», що означало кінець усьому, що було, що могло ще бути, що ніколи, що від і не до. Зойки, крики жаху лунали повсюду. Скривавлені юнаки тримали відтяті кінці в руках. Дехто ще впав непритомний, і ніби крізь сон, крізь пекучий біль і останній страх, Богдан, вчувши, хтось вигукнув: «Це вам даром не мене. За нас помстяться. Історія за нас помститься і Україна». А потім хрипкий голос того ушкірянці: «Іменем пролетарської революції в Росії!» І застрочили кулемети. Якась куля скочила і в Богдана. «Іменем пролетарської революції в Росії». Оповідання «Кінець». Історичні факти висвітлені тут, підтверджені у документальному фільмі відомого російського кінорежисера Говорухіна «Росія, которую ми потеряли». Тілом розливалася млість, ущерть виповнюючи його солодко-болючим відчуттям незнаної досі розкоші буття, ствердженого у насолоді. Коли Лореляй усміхнулась Богданові, він розгубився і почервонів, хоч і чекав цієї миті, і мріяв про неї. Мрія стає реальністю, коли її найменше очікуєш. Тож серце Богданове зараз стрепенулось сполоханим горобчиком, і кров
стріляй, таки звернула на нього увагу, вона усміхалась саме йому. Ота красуня Лореляй з великими темними очима, з волоссям кольору спілої пшениці, ота Лореляй, яка впала Богданові в око на Софійській площі, і за якою потім, зачарований, він прошкував крадькома з півгодини, всотуючи очима порухи її тіла, її ходу, помах її руки, коли вона поправляла волосся недбалим жестом, усе її єство, що, здавалось, кликало Богдана до себе. Але вона не помічала худенького підлітка, в якому, коли можна було б щось не самохіть відзначити, то хіба що темні кучері відрослого чуба. Богдан зумисно довго не підтинав волосся, знаючи, що це подобається іншим у ньому найбільше. Хтось часом ще звертав увагу на його зелено-блакитні очі, але здебільшого родичі. І він хоч не розчув, що гарно мати темне волосся і світлі очі, Богданові на загал подобались темні очі. Вони, немов би, закликали його кудись углиб. За ними крилась таїна, до якої вабило. Незнайомку, яку Богдан уздрів на Софійській площі, зрозуміла річ, звали якось зовсім інакше. Але зараз перед цим Богдан натрапив на збірку перекладів з Гейне. Книга пісень зачарувала його. Він відчув себе саме таким ось самотнім блукальцем закоханим, як герой книги пісень, і уявляв собі красуню Лореляй із гейнівського вірша, в яку відразу ж закохався, бачачи її у своїй уяві і раптом стрів її на вулиці. Богдан вмить пізнав її і просто не міг одразу підвести очі, якось показати, що він дивиться на неї дуже пильно. Це була саме вона. Лореляй. Такою, саме такою він її уявляв. І він пішов за нею слідом. Чи може молода жінка у повній своїй краси помітити на вулиці такого, як Богдан? «Де там куцому до зайця?» – зітхав він. Але однак щодня думав про неї. Хотів би хоч на мить побачити, вислідкувавши її до самого дому на Липках чи з першої зустрічі. Богдан відтак не раз подавався туди чатувати, сподівався зустріти її. Кілька разів це вдавалось, і Богдан був щасливий, споглядаючи свою Лореляй, і нещасливий, бо вона була далека і недосяжна. «Як зірка у небі», – зітхав він, – «моя далека і близька зірка Лореляй, моє кохання, моє справжнє кохання, моє, може, єдине, може, це навіки, а може, я подорослішаю, колись зможу завоювати її, може, колись вона помітить мене насправді і закохається в мене, і…» Далі фантазія Богданова не посувалась поки що, просто не насмілювалась. Та одного разу Лореляй таки подивилась на нього, і, певне, вчитавши у того погляді відверту зацікавленість, а чи просто зауваживши дещо дивний вираз його обличчя, вона всміхнулась йому приязно і широко. Ніби не самохідь, але всміхнулась. Щось таки в очах Богдана привернуло її увагу. Але щастя! Яке щастя, коли нас помічають ті, хто нам подобається, особливо, коли нам десь коло 15. Але Лореляй пішла далі, а Богдан закляк на місці, мов скутий, лиш тепер осягаючи повноту щастя, що прийшло до нього з її очей, і з того, що між ними вже щось ніби відбулося, нехай лиш у поглядах. Та все ж таки. І ось зараз вона була з ним, обіймала його, проминилась до нього тим самим своїм поглядом, а потім приглянула.
Серце почало битися швидше. І виструнчився у болючій напрузі стрижень. А руки її вже мандрували далі Богдановим тілом і далі, аж за мить торкнулися стрижня, і Богдан, забуваючи все, обійняв її сам і врешті занурився в неї, заглибився, пірнув туди, куди так довго прагнув, куди мріяв, і тоді вибухнув стрижень. Тіло скоршилось від блискавки, що пронизала його, і розкіш поняла його враз із викладом того, що за законом природи вже належало вкидати із тіла. І Богдан був справді щасливий. І тоді він прокинувся, ще обіймаючи подушку. Відчув мокроту під собою, у міжніжжі, від нічного виливу сперми, був трохи розгублений і задоволений собою. І розкішним сном трохи було сумно, що це був сон, але однак було добре, і він витерся краєм простирадла і вмить заснув далі. Добре, що нині субота. Завтра не треба рано вставати. Усі учні старших класів у Київської гімназії записались у ці дні до українського війська. До Києва підступала російська більшовицька армія Муравйова. Треба було боронити Україну від окупанта. Не сподіваючись від уряду Леніна наступної зради, позаяк уклали було угоду про мир і співробітництво України з Росією. І Ленін тоді вітав незалежність України. Центральна Рада розпустила армію, і тепер щойно юнкерська школа, студенти-гімназисти намагались класти, формуючись у військові загони, хоч якусь противагу російській армії. Богдан виглядав старшим на свої 15 років. І це його доволі бентежило. Бо й досі ніхто не хотів обачати у ньому дорослого, не сприйняв поважно. Тільки Антося. Але то була інша тема. То було про інше, про те, що на споді, там, у глибинах. Те, про що ні з ким досі не міг поділитися, чи ж то і не мав з ким. Але так інколи треба побалакати і про це порадитись, просто розповісти своє і побачити відбиття своїх дій в очах іншого. Відзеркалення власних почуттів, пристрастей, емоцій. Степан Криштилюк, Богданів одноліток. Але виглядає на всі 18. Його взяли до війська. А таких, як Богдан, записали у резерв. І воліли поки що йти додому. Богданові батьки не знали, що Богдан разом із іншими гімназистами пішов записуватись до українського війська. Але хіба вони знають усе? Хіба вони усе повинні знати? Відтоді, коли батьки вперше поїхали на Волинь і привезли звідти Антосю, яка почала у них працювати служницею, і, зрозуміла річ, мешкати, усе довкола почало змінюватися дуже швидко. Мінявся і Богдан. Українська інтелігенція прагнула демократії, тому мама називала Антосю не служницею, а помічницею. На загал удома розмовляли виключно українською мовою, хоч на вулиці говорили здебільшого російською. Мама вдягалася на свята в українські строї, а батько у козацькі шаровари і вишиванку. Співали із гістьми народних пісень. Усе було ніби весело. Чекали прийдешнього дня української культури і державності. Але в повітрі віяло тривогою. Крутились дими Першої світової війни. Потім почалася у Росії революція. Докотилась до України, відтак і почалося. І тут усякого. Антосі добре платили. Одягали і взували. Вона чудово куховарила. І десь із півроку усе було тихо і спокійно. З Богданом усе почалося десь із 3 роки тому, коли випадково, підтягуючись на спинці залізного ліжка, першись на руках об спинку так, що ноги не дісували землі, він перехилився через бильце, що поручень ліжка.
Але він не знайшов, як не прагнув. Він розсібнув штанці і почав оглядати свій кінець, що доволі набубнявівши виглядав уже чималеньким. Обдивляючи себе, Богдан уперше тоді помітив, що у нього над кінцем на лубку з'явилися темні волосинки, ріденькі, але довгі темні. Ого, я вже буду дорослим, у мене вже отам волосся росте. Він крутив і м'яв свій кінець, далі намагаючись з'ясувати, де ж це, як і чим він так притулився до ліжка, що дістав такі приємні відчуття. На жодне задоволення наразі він не спромігся, хоч і ядер торкався і вимацав себе вскрізь. Оскільки приємних відчуттів не дістав, то врешті ці ігри полишив і на якийсь час ніби забув. Але ненадовго, бо коли батьків не було вдома, він час від часу спускав штани і розглядав себе, м'яв стрижня, натягав шкірку з голівки, вивільняючи її на повітря, і відчував, як болюче дотикатись до голеної голівки, і закривав її знову, а потім знову відкривав. Так одного разу Богдан відкривав і закривав голівку стрижня декілька разів, і потім зробив це швидко. Його кінець напружився і стояв твердий, як криця, і він чомусь усе відкривав і закривав голівку, і вже хотів було кинути, було трохи ніби і приємно, але ніби боляче, чи якось щемливо, і вночі стало ніби і нудно. Та саме цю мить, коли він хотів лишити це нудне заняття, пробив його тіло струм і вирвався з стрижня могутній потік білуватої рідини, що перелетів усю кімнату, ніби таємничий джин із східної казки вирвався із пляшки, в яку ув'язнений був на довгі віки, і зараз врешті славив здобуту волю. Надзвичайна приємність охопила Богданове тіло, здивування від самого себе і радість осягнення, бо він уже здогадався, що це означає. Вже знав від досвідчених, миткіших хлопців і у гімназії, що саме це означає початок повноліття, перехід від дитини до дорослого, бо він уже має сперму, то може мати дітей, бути жінкою уповні, а це і є перша ознака дорослості. Так йому тоді усе виглядало. Рука його ще деякий час судомно рухалася, одягаючи і роздягаючи голівку стрижня. Але виплеснувши все, що міг стрижень, спав і напруження опустився. Богданові враз стало сумно і трохи соромно, та водночас йому і хотілося знову скуштувати насолоди з власного тіла, і ніби вже не хотілося. Він ще трохи покрутив стрижня, але той нічим не відлунював зараз, мляво реагував на Богданові рухи. І Богдан витер його, а потім спробував на смак. Як воно, ота сперма? Вона була солодкава і якась приторно слизька. Богданові стало в себе самого трохи бридко, і він одяг штани, засібнувся, приніс ганчірку з кухні, витер підлогу, а тоді відчув, що стомився, ліг на ліжко і миттю заснув. Назагал у гімназії цим займалися майже всі. Про це балакали, не раз і відверто, але здебільшого дражливо кепкувато. Одного разу Миколка Романенко, коли кілька учнів з Богданового класу стояли гуртом на перерві між заняттями, раптом сказав: «А ви знаєте, що у тих, хто дрочить, на долонях волосся починає рости?» Богдан і самохідь глянув на свою праву долоню, і це викликало загальний регіт, бо ця підколка іншим була вже знана. Не знав її досі лише Богдан. Повзли поміж гімназистами на цю тему різні чутки, що це дуже цікаво, що можна захворіти від цього, що це веде до туберкульозу, що від цього можна колись здуріти, бо такий спосіб руйнує.
Це недобре, головно після того, коли це щойно відбулося. Але минало кілька днів, а то й день лише, і щось викручувало його в тілі, і рука несамохідь поповзла вниз, часто перед сном у ліжку, і тоді усе ставалося доволі швидко, і у міжчасті уява малювала жіночі перса і стегна круті, і вихилясті. І надалі існувало лише саме слово, яким називали те, що можна робити із жінкою. І Богдан, на сам кінець, коли доходив до екстазу, повторював те слово. «Їбати її, у неї всунути всередину». І тут він кінчав, судомно звиваючись, вигинаючись уперед, роблячи стегнами і спиною ті ж рухи, які заклала природа досконало у кожного самця аналогічної ж анатомічної будови савців, чи як там воно називалось в біології. І ось вже спокій, тиша, що приємно відлунює у кінці, але вже свідомість чиста, прозора, думки раптом зовсім про інше, про гімназію, про те, що обіцяв занести Івасеві книжку і забув, і в міжчасті непомітно сон, з якого важко вранці прокинутись, якщо це не субота або ж не період вакацій. Богданові минав 15 рік. Волосся над кінцем у нього зашумувало вже добряче. До цього він уже звик і забув той час, коли чекав, доки ж воно виросте. Стрижень його давав дедалі більше про себе взнаки. Став більшим. І коли траплялось, що Богдан розглядав себе голого у дзеркалі, зокрема, розглядав і як виглядає зараз його кінець, то лишався собою задоволений, бо знав, що ще рік, ну два, і він буде дорослий зовсім, і тоді його спілкування з жінками врешті не буде обмежуватися лише чевними розмовами з доньками якихось батькових приятелів, коли ходили до тих знайомих у гості, чи так само і з сусідськими дівчатами. Тоді вже він знайде собі когось, хто буде його, з ким він зможе себе спізнати, і буде повністю собою, дорослим мужчиною, чоловіком. Йому віддавна подобались дівчата. То одна, то інша. Але все то було більше-менш, однак, позірно. І коли він зустрів Лореляй, то коли закохався відтоді, коли вдовольняв себе, то думав про неї, викликав в уяві її образ, її груди, повні і пружні, її волосся, а над усе її очі і те, як вона подивилась тоді на Богдана, її погляд. Батьки поїхали до Овруча знову, до тих самих своїх приятелів. Закінчувалась весна. Квітень пахнув каштановим цвітом. Богдан чув, як батьки говорили між собою про нього. Та й справді, йому, напевно, лише 14 минуло. Він ще дитина. Нічого страшного. Він спить у своїй кімнаті, а вона у кухні. Це тато. А мама, я думаю, що Данчикові ще не до цього. Він ще дитина. Я певно, що ти підняв цю тему намарне. Ось років за 2-3, а може і більше. Власне, ця розмова і штовхнула Богдана на подвиги. Він позирнув на повнувату, навіть дебалувату, не надто гарну Антосю раптом іншими очима, відзначаючи її великі повні перси. І згадав собі, а чому б не спробувати з нею? Яка різниця? Вона живе сама у Києві, нікого тут не знає, сумує, певно, і може, і їй хочеться. То чому не зі мною? З першого вечора, коли батьки поїхали, Богдан, зготувавши уроки, почав жартувати з Антосою, хапати її за плечі, пустувати, аж ось рука його, коли Богдан, жартуючи, наскочив на Антосю ззаду, охопила її так, що пальці Богданові опинились у неї на персах. Від дотику до м'якого і пружного, теплого у Богдана враз забрувала кров, і майже подих перехопило йому і стрижень, вражений струмом, що прискочив з тепла жіночих грудей, скочив у напруження вмить, серце Богданова затьохкало, і вже просте і голе бажання
затьмарювало його, а Жантося, витримавши, однак, якусь мить доторк буктанових пальців у себе на грудях, випрощалась не надто, однак сердито, але докірливо позирнула потім на Богдана. «Ти що це, Богдане?» «А що?» перепитав він хрипко, і в повітрі запахло тривожним закликом. Богданові пересохло горлянці, мить здавалась йому довгою. Треба було щось говорити, негайно щось говорити, якось діяти далі, бо... І він відчув це. Щось може втратитися невідворотно. «А що?» повторив він, намагаючись опанувати себе. «З тобою так добре. Ти така лагідна і тепла, і м'яка». Він почував, що говорить дурниці, але не знав, що казати далі, як вести розмову, а лише відчував, що повинен щось говорити. «Щось ти занадто». Антося теж не знала, що говорить, і Богданові враз стало легше. Він відчув, що повертається ніби на його бік, на його поклик. «Га-га-га», засміявся він фальшивим сміхом, бо ж сміятися йому зараз не хотілося аж ніяк. Він бо ще дужче захвилювався. «Я мерзну вночі. Ось прийду до тебе грітися нині, якщо замерзну. Ти така тепленька, зігрієш мене. Що ти таке верзеш?» відказувала Антося, усміхаючись. «Щось таке, кажеш, що я не знаю, що про тебе думати?» «Знаєш, знаєш», – не вгавав Богдан. «Ось прийду, зігрієш. Так що чекай на мене. Чекай». Він реготав так само штучно, як і щойно. І враз побіг до себе в кімнату, бо поймав його вже якийсь дріж, і він утік, аби не зрадило його хвилювання. Бо вже далі зовсім гадки не мав, як себе поводити. У своїй кімнаті він кинувся на канапу, на який спав, і ніяк не міг стримати калатання серця, бо ж стрижень, що мало не рвався із його штанів, зараз назовні, ніби закликав його руки до себе сторожко і звично. «Е, ні», – сказав йому Богдан. «Зараз отак, ні, треба спробувати чогось справжнього, а раптом вдасться». За пару годин, коли Богдан скінчив ізготуванням лекцій до гімназії, хоч зараз це здавалося йому доволі важко, він почав готуватися спати, як звичайно, розселивши ліжко. Але нині то було щось зовсім інше. Він розклав постіль, роздягся, вклався в ліжко, але попри це не відгадки про сон не мав, лише нашорошено прислухався, коли ляже спати Антося. Він згадував про тепло її грудей, і стрижен знову рвався на волю, аж волаючи від напруги, навіть поболював від пружностей. Врешті Богдан почув, як Антося вляглася на кухні, у помешканні усе затихло. І він почекав трохи і тоді підвівся, тремтячи чи то від страху, чи то від хвилювання, пішов довгим коридором до кухні, де щойно вляглась на вузеньке ліжко Антося. Вона не спала. І крізь темряву дивилася на нього мовчки, широко розплющеними очима. І в її мовчанці він учув запрошення і осмілів, бо щонайменш це не було заперечення. Може, це було очікування? Може, ще щось? Богдан спершу напився води, бо це була його ніби зовнішня причина прийти по ночі напівголовом до кухні, і потім
Вона була майже гола і трішки ковдру притримала, не даючи її до кінця себе сунути. Однак мовчала й далі. Богдан, не дивлячись більше на досі, ліг поруч, власне, майже поруч, а по суті майже на Антосю, бо ліжко було вузеньке на двох. І тепло її тіла вдарило його гарячим струменем. Запах від неї був дивний, незвичний, якийсь дуже домашньо-сільський, заспокійливий. Він навіював Богданові при забуті спогади про дитячі поїздки в село, про ночівлі у сільських хатах, щось, що викликало у уяві молоко і солому, зоряне небо літньої теплої ночі, і ще щось, за чим може відкритися чиста глибока прірва, за якою вирвало інше життя. Щойно його худеньке тіло почало вмощуватися на краю ліжка, і він поклав одну ногу просто на Антосю, і вона не відштовхнула його зараз, не випручувалась, а навпаки обняла його однією рукою, і він занурив обличчя в її груди. І напружений стрижень його смикався, уже торкаючись її ноги, вона відчувала його, вона вже знала, усе знала, розуміла. Вона хотіла його. Богдан поклав руку на її груди, і вона не прощалась. Потім другою рукою заліз під її штанці, натрапивши на густе волосся. Вона лиш зойкнула, але ж і тепер не відштовхувала його, а лиш міцніше притискала до себе, і так сказала: «Зачекай, треба роздягтися». Богдан встав і за мить був вже голий, все біля ліжка, чекаючи, доки вона, повозившись, також вже зовсім гола, лежала перед ним. Промайнула гадка. Добре, що темно, поза як він не був переконаний, що виглядав голий достатньо привабливо, але за мить він уже ліг просто на неї, і вона розсунула ноги, даючи йому місце, і скоріше його ногам, і його стрижневі, і він почав помацки шукати те, куди мав би входити, оте, що має бути там унизу у них у жінок, те, куди мав би входити стрижнем, але не міг здолати закладок і отворів, і волосся, аж доки вона не взяла його стрижень і не вправила у себе, підводячи ноги і обхоплюючи його водночас руками і ногами. Митця була найщасливіша і найсолодша досі за все його коротке життя. Ніколи доти, ніколи не знав, не гадав, що це аж так. Ніякого порівняння з рукою. Це блаженство, потопання у розкіші почуттів, це щастя, легко і просто він увійшов у неї, як ніж у масло. Так йому чомусь здалося. Це літало у його свідомості блискавкою, і він почав рухатись у ній, вже боячись, що ось-ось не витримає. Що скінчить вмить, так було солодко до нестерпу. Він уповільнив рухи, хоч насправді рухалась спершу саме вона з ним. Він вчився рухам, миттєво усвоюючи те, що закладено природою, що має лиш розкритися, спізнатися. А далі вже все йде так, ніби завжди це було відомо, ніби споконвіку це знав. Чому ці рухи ставали для нього природнішими, далі звичнішими і чманно солодкими і щасливими. Я вже знаю це. Я пізнав жінку. Я в ній. Я це роблю. Це я роблю. Я. Усі це роблять. Усі дорослі мають це. І ось я теж дорослий. Я пізнав жінку. Я маю її, я чоловік, а мої товариші лише мріють про це. А я вже маю. Я лежу в ліжку з справжньою голою жінкою і роблю це. Ще один сильний. І
в її сутності, оте, що змушує мільярди чоловіків шукати жінку, свою, єдину жінку, або ж єдину зараз, єдину сьогодні, у цю єдину мить, найкоролевішу із королев саме в цю неповторну мить, яка насправді є довжиною у вічність. Це все майорило у його свідомості долі секунд. І врешті він вибухнув, бо все продовжувалось недовго, хоч водночас здавалось, що і дуже довго. Він вибухнув так, як ніколи доти, як міг лише мріяти, вкладаючись зараз усім своїм єством, усім своїм худеньким тілом у стрижень. Він жив зараз тільки ним, тільки отим відчуттям. Весь світ зник. Існував лише стрижень, який мав окреме буття, і Богдан зараз був підкорений цьому життю, волі і настрої свого стрижня, його щастю. І це було зараз великим Богдановим щастям, тріумфом усього його єства, його чоловічості, його справження, його істинного природного буття. Сьогодні можна так, бо в мене скоро ці справи, але всередину не завжди можна, бо я можу завагітніти, сказала Антося тихенько. Так завжди не можна. Він нічого із того не розумів, не міг утямити, про що вона, та й свідомість його досі відмовлялась думати про будь-що. Він ще був весь у щойно відчутому, щойно спізненому. І все решта зараз не мало ніякого значення. Богдан був щасливий. Він пишався собою, тим, що було, тим, що сталося, як диво з див, як радість буття. І Антося вмить стала йому якоюсь рідною, близькою за цих кілька хвилин. «Вона моя», – думав Богдан. «Моя жінка. Я її чоловік. Я з нею був як чоловік». За кілька хвилин він захотів ще. «Не поспішай», – просила Антося. «Полеж трішки, спочинь. І погладь мене трішки. Поцілуй». Він гладив її тіло, м'яке і податливе, і радісно цілував її в уста, не думаючи, не пам'ятаючи, хто вона і яка, а лиш цілував свою першу жінку і був з нею щасливий. Вдруге він перепливав цю ріку впевненіше і краще, бо вже знав той інший берег. Закінчення було ще гострішим цього разу. Усе тягнулося довше. Йому зараз і хотілося, аби лиш все продовжувалося якомога довше, аби бути в ній і рухатися своїм єством, почувати дедалі більше радість, ствердження, пізнання і народження у собі нового себе. Потім він пішов спати до себе в кімнату. Не вдягався у піжаму, а спав уперше голий зовсім. Заснув умить, і в ранішній вистрончений стрижень пробудив його болючою напруженістю. Він умить згадав усе і хотів би зараз знову ще. Але ж гімназія, уроки. Богдана чекало звичне життя. Трохи ніяковіючи і лаючи себе за ніяковість, він пішов снідати. Антося вже усе зготувала. Він обійняв її однією рукою, ніяковість вмить минула, коли вона пригорнулась до нього, і Богдан відчув, що вже зараз чекає вечора. Ніяковість зникла назавжди. Минуло 10 днів. Батьки повернулись. Усе стало неможливим. Богдан не міг спати вночі. Знову пішла у хід рука. Але це було жалюгідним у порівнянні із справжнім. Врешті вони, однак, спромоглися знаходити